Кір продовжує атакувати мешканців. Від початку 2018 року по місту зафіксували 6 спалахів кору, по області – 46. Це була 24-та школа ще до канікул літніх, тепер вона є 24-та школа. 6-та школа була, вже спалах закінчився в 6-й школі, там було 4 випадки кору. Був медичний університет, університет технічний був. І на сьогодні ми маємо ВПУ сфери послуг і туризму. Там зареєстровано 9 випадків, всі діти районні. Лікарі кажуть, кір поширюється дуже швидко, і тому його відразу потрібно ізольовувати. Його максимально швидко ізолювати. Він не має бути в колективі. Друге – це механізм передачі, шляхи передачі. Повітряно-крапельний шлях передачі. Кашлянув, чхнув, перебуває там ще 2 години, де він навіть вийшов, вірус кору є. Через те буде інфікування. Значить, проведення санітарно-гігієнічних заходів – це провітрювання, провітрювання і ще раз провітрювання. Побороти кір все ж можна, розповідає лікар-педіатр Володимир Кучма. Тільки тоді, коли кількість щеплених вакциною, і тих, ті, що щеплені природою, тобто перехворівших, якщо цей разом показник стягне проценту 96, кору в Тернополі не буде. Чому? Тому що не буде, буде колективний імунітет і не буде людей, які би давали оці спалахи. Стосовно вакцинації дітей після року, якщо в членів сім'ї є кір, ми можемо вакцинувати контактних, але тільки до 3-го дня від початку хвороби у інших членів сім'ї. Можемо, якщо ми не встигаємо в цей період вакцинувати, може бути проведена профілактика у вигляді введення імуноглобуліну. Це не є поширена, надто поширена практика за кордоном, але такий варіант можливий, якщо дитина має якісь важку фонову патологію, хронічні захворювання, для того, щоб полегшити протікання, потенційно все рівно дитина захворіє на кір. Загалом за рік, що минає, кором в Тернопільській області захворіло 156 людей. З них 15 випадків захворювання дітьми віком до року. Лікарі наголошують, попередити виникнення хвороби може тільки вчасна вакцинація.